В имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. И с духом твоим. Я збавлення моего народа, з якого утиску не покликали меня. Я почую их и буду им благом навеки. Эту святую шум, археологические интенции, які були прочитані, доручаючи Божій милосердності. Перепросим Бога за все наши грехи, как мы годно могли сласти эту наисвятейшую охрану. Споведаемся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я верю, доброе слово, ушибком и заветами. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за усюдой Анну Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да вас, Бог наш. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Смилуйся над нами. Аминь. Смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Аминь. Смилуйся над нами. Аминь. Смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закона заснував на любові до Тебе і ближніх. Дай нам силы заусюди виконувати Твою волю, как мы могли досягнуть життя вечного. Через Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владається у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читание книги пророка Иея, у другий год панования короля Дария, у 21 день 7 месяца, слово Пана было скеровано до пророка Иея. Скажи Зарубабелю, сыну Салятеэля, керівнику Юдеї, і Єзусу, сина Євгацадака, великому святару, а так само решті народу. Ті застався серед вас некто, хто бачив этот дом у його ранішій славі, і яким ви бачите його сьогодні. Ті не здається в очах ваших, що у порівнянні з тим гэта нічто, але тепер бадьорся, Зарубабель, каже Пан, бадьорся, Єзусе, сині Євгацадака, великий святар, бадьорся весь народ землі, каже Пан, працюй, бо я з тобою, каже Пан могутця. Паводле обіцяння, яке дав вам у час вийстя з Єгипта, Дух мой живе серед вас, не бойтеся. Бо так каже Пан могутця, ще трохи, і незабаром зрушу небеса і землю, море і сушу. Я зрушу всі народи, і принесу скарби усіх народів, і наповню дом этой слави, каже Пан могутця. Мне належить сребро, і мне належить золото, каже Пан могутця. І слава этого Божнього дому буде більше, чим попереднього, каже Пан могутця. На гэтым месяце я дам спокой, каже Пан. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану. Сподівайся на Бога, прославляй Його. Сподівайся на Бога, прославляй Його. Суди мне, Боже, рассуди мою справу,
Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Божьей Луки. Калі Езус молился ў самоце, вучні далучыліся да яго і спытаўся ў іх: «Кім лічыць мяне народ?» Яны сказалі ў адказ: «Яном Крстителем, іншыя Іллёю, некаторыя ж кажуць, што адзін з даўніх прарокаў воскрес». Ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» І адказаў Пётр: «Месіяй Божым». Але ён строга загадаў ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што Сын Чалавечы павінен выцерпець шмат, што адкінуць яго старэйшыны, першыя святары і кніжнікі, што ён будзе забіты і на трэці дзень уваскрэсне. Гэта слова Пана. Сёння у Евангелии Езус звяртаецца да сваіх вучняў 3 разы. Першы раз гаворыць і пытаецца, кім лічыць мяне народ. Другі раз пытаецца ў вучняў саміх ужо: «А вы кім лічыце мяне?» І трэці выраз, які кажа, што павінен выцерпець шмат, што будзе забіты і на трэці дзень воскрэсне. Асаблівыя словы Езус Христос сёння гаворыць да кожнага з нас. Пытаецца: «Кім я для вас з'яўляюся?» У штодзённым жыцці сапраўды вельмі шмат разоў падае гэтае пытанне. Калі бачу крыж, калі дзесьці праязджаю каля касцёла, калі пачынаю есці, увесь час Езус пытаецца: «А чи ты памятаеш пра мяне? Чи ты памятаеш падзякаваць мне за ўсё тое, што маеш, папрасіць о Божым благословенні?» А перад усім Езус сёння хоча запытацца: «А чи ты таксама верыш у мяне, у Месію Божага, калі прыходзіць якаясьці цяжкасць, калі прыходзіць якаясьці крызіс у жыцці? Чи таксама верыш у мяне, як у Месію Божага, той, хто пасланы, каб збавіць, той, які пасланы, каб дапамагчы і каб выратаваць?» І сапраўды, як жа вельмі актуальнае ўвесь час гэтае пытанне, якое, напэўна, Езус вельмі шмат кажа: «А вы кім лічыце мяне?» Праз Езуса Христа, які прыйшоў на зямлю, каб шукаць загубленых і адарыць грэшнікаў сваім прабачэннем, скіруем да Бога нашыя малітвы і просьбы. Молимся за святый костел, как был людей дорога кружа на вечные отчины. Тебе просим. Молимся за спокой, сгоду и взаимопоразумение во всем свете. Тебе просим. Молимся за христиан, які переживают кризис веры, как яны спознали моц с мертвых повсталого Христа. Тебе просим. Молимся за молодых батьков, как яны дали належное христианское выхование своим детям. Тебе просим. Молимся за нас, тут собранных, как делал Святейший Отец, помогал нам при вырашении життєвих проблем. Тебе просим. Доручаем Божьей милосердности усе те молитвы, в яких отправляется святая мша, просячи, каб во всім сповнилася святая Божия воля. Тебе просим. Усемогутний Боже, Твой Сын до конца виконав Твою святую волю, складаючи ахвяру за всіх нас. Научи нас ахвяровать наше життя для наших ближніх, праз Христа Пана нашого.
Молитесь, братья и сестры, как маленький вашу ягняру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, настава проминали своего люду, и учини, как у нас святейшем сакраменте мы отримали ласки, яких сыном им доверим прагне, праз Христа Пана наша. Пан з вами, вгору серце, подякуем Пану Богу нашему. Соправды годна это и справедливо, слушна и избавленна. Так мы завсюди и всюди Тебе складали подяку, Пане святый Луча, усемогутный вечный Боже, Ты в любови Твоей створил человека, а коли он заслужил справедливое осуждение, Ты откупил его своей милосердности, праз Христа Пана нашего. Праз Его Твой велич прославляють хори ангела, які завсюди радуються перед Твоим обличчям. Просим Тобі наші гласи, долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, Он и от хвалы Твоей, прославляй Тебя, благословляй Твой, да приходит имя Пана, прославляй Тебя. Соправди Боже, Ти святий, криниця усякої святості. Тому просим Тебе, освяти на преодоле росой Духа Твоего, дабы сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ломал и раздавал своим ученикам. Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано.
Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, kadał swoim uczniom кажучи: «Берите и пейте з его все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Свою повинную, вызнаем Твое воскресение и желаем Твоего присягания. Вспоминая же смерть из мертвых по устанию Твоего Сына, отвергаем Тебе память лет життя и избавления, дякуючи, що учинив нас Богом стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одну. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юсифом її братником, со святими апостолами, со святим Архангелом Михаилом, з нашими святими анgelами охотниками і усіми святими, які справедливо подобалися Тобі, так з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошла и хвала, пред все веки вечная. Памятуючи заповедные заповеди и Божьим наставлением научения, осмеливаемся казать: Приди, владарство Твое, ускорят Твоя, я у небесах и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласково супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твою, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и Христе Збавце нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы сходно с Твоей волей, одарить его супокоем и верностью, яки живешь и владаришь на веки вечные.
Супокой Пана, някай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Вось Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленное покликание на вечеру Ягову. Я не падаю, как ты пришел на меня, а я скажи только слово, и будь здоровья душа моя. Тело Христа. Боже наш Отче, завсёды потребуй Твоей допомоги Ты, кого узмацняешь своим сакраментом, как мы, дякуючи таємницям, яких удільничаємо, спознали в нашем житті для надкуплення, через Христа Пана нашого. Святий Григорій Михайлович, Віражи нас у змаганні, будь з нам обороною, сударь спокуси і пастор Слова Духа, покой на кості, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного,
могутностью Божией скинув пекло шатана и інших злых духов, які нас будуть спасти. Наведення перед урочистостю святого Архангела Михайла, день 5. Тебе, Христе, бляскается, моцы сердца житию свету, прославляй разоёва, спеваючи усей душою. Как почуты наши словы, что с небовой плывут, ушановое Архангела, Твоего дому ясных духов, на початку воеводу, отважного орла неба, бо Михаил своею силой перемог самого гнева. Хая века, яко срубить, владыка милосердный, отдалил от нас шатана, да принят Твоя очистить нас на души и на теле, и в грязи убираю. Тебе хвала, Божа Отче, Тебе хвала, Сыну Божий, Тебе хвала, Вседержитель, Тебе, Боже, в Святой Троице, яки есть хватать часами, им спеваем прославления. Аминь. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Мы обвещаем мудрость сирот досконалых, а не мудрости этого свету, тизнякомых князев этого свету. Обвещаем мудрость Божию, схованную таємницю, якую Бог предвизначив перед веками для нашей славы. Никто з князів этого свету не познал ее, бо коли б познали, не укрижавали Пана славы. Але як написано, чого Бога не бачила, і вуха не чула, і не спознала серця чоловіка,
тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць Яго. Нам жа Бог адкрыў праз Духа, бо Дух пранікае ва ўсё, таксама ў глыбіні Божых. Бо хто з людзей ведае чалавечае, акрамя Духа чалавека, які ў ім самім, так і Божага не ведае ніхто, акрамя Духа Божага. Мы ж прынялі не Духа свету, але Духа ад Бога, каб ведаць тое, што нам падаравана Бога. Любоў і радасць звычайных анёлаў. Шчасце, у якім удзельнічаюць жыхары нябёсаў, пераўзыходзяць нашыя здольнасці разумення і ўяўлення. Адсюль святы Павел вучыць: ні вока не бачыла, ні вуха не чула, ні сэрца чалавека не маглі зразумець, якія вялікія рэчы падрыхтаваў Бог для тых, хто любіць Яго. Добрыя анёлы адчуваюць поўную радасць, якая ўзнікае дзяленнем жыцця Бога і выпрабаваннем бачання Бога тварам да твару. Езус кажа пра гэты вопыт анёлаў, калі ён навучае пра грэх супраць маленькіх гэтага свету. Глядзіце, не пагаджайце ніводным з тых малых, бо кажу вам, што анёлы іхнія ў нябёсах заўсёды бачаць аблічча Айца майго, які ў нябёсах. Святая літургія таксама кажа пра тое, што добрым анёлам дазволена бачыць Бога непасрэдна. У прадмове 4-й еўхарыстычнай малітвы мы вызнаём: перад табой стаіць незлічонае мноства анёлаў, якія служаць табе дзень і ноч, і якія, сузіраючы славу твайго аблічча, постоянно поклоняются Тебе. Это означает, что они постоянно стоят перед Богом, углядаются в славу Его обличия и служат Ему день и ночь. И они здольны звучить радость, заходячи из контемпляции Божьего обличия со служением, верно виконуючи Божью волю, яка доручає їм розні задачі і у ожитявленні справи збавлення. Мы захопляемся небесной славой анёлов и радуемся их счастью, але варто памятать, что их великая слава и полный удел у житті Бога повстали праз их служение. Бо все анёлы были выпробованы, и Бог, який отделил их один от одного, гэтак же, як разделяется мякіна и зерня. Добрые анёлы падчас выпрабавання, дзякуючы цвёрдаму ўстаўленню святого Михаила Архангела, узнали велич и святость Бога и выказали готовность у полной меры присвятить себе Его служению. Таким чином, святый Архангел Михаил дал ему великое духовное добро, бо своим окличем правды, кто ж коли не Бог, он развеял все сумления, открыл их розум для больш глибокого познання Бога і допомог прийняти правильне рішення, яке визначило їх вічне щастя. Правильний вибір дозволив їм добре використати дар свободи. Таким чином можна сказати, що добрі анёлы у значній ступені обов'язані своїм щастям святому Архангелу Михаилу. З їх боку нема недохопу подяки і глибокої пошани для князя анёльських хорів. І вони люблять і шанують його перш за все за цудовний приклад рухливості і самоотданості у служенні Богу найвищейшому. Святий Архангел Михаил разом з усією небесною світою учить нас, що сапраўднае щастя не у славе і силе, не у одним со створенням, не у багатстві і розквіті, але знаходиться у самого Бога, який з'являється криницею добра і любові. Паколькі гэта была навука, якую князь анёльскі хораў правёў для ўсіх сваіх анёлаў, гэтым ён заслужыў для сябе быць ахінутым бязмежнай удзячнасцю. Святы Архангел Михаил у мілаванні і радасці анёлаў справядлівых
веди нас завжди шляхом спалення. Дякуючи за покликання нас до годності дітей Божих і за обіцяння вічного щастя в небі, заносимо до Пана Бога наші щирі подяки, кажучи: дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже. За те, що показав нам у Євангелії певний шлях до Володарства Небесного. Дякуємо Тобі, Боже. За справжню радість, яку нам дає життя поводле Євангелія. Дякуємо Тобі, Боже. За мудрість, яка вливає з познання Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Боже. За узори християнського життя, які покинули нам святі. Дякуємо Тобі, Боже. За пригожую поставу святого Архангела Михайла і його заклик «Хто коли не Бог», який відкрив наш розум на ліпше познання Тебе, Боже, і схилив любити Тебе більше за все. Дякуємо Тобі, Боже. Святий Архангеле Михайле, у милуванні і радості аньолів справедливих, які у часі випробування допомог аньолам зробити правильний вибір, випрашуй нам ласку доброго життя і вічного збавлення. Святий Боже, святий милостивий, святий святий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий святий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий святий, змилуйся над нами. От пожару Твоих заразы, храни нас, Боже, от лютой и спасенной смерти, стережи нас, Боже. Мы пришли от Твоего просим, выслухай нас, Боже. Господи, наши усилия, тратить здоровье право, обжалуй заповеди, что нам розум не помашет, свято принеси. Богу вечному Твой благослови и хвала.
Ojcu i Synu razem, Otcu wiecznego życia, Duszownik pomówić, Ojcu wiecznego świata. Amen. Молимся. Боже, Ты в Наисвятейшем Сакраменте покинул нам исповедь своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсегда отживали днем Твоего откупления, и яких живешь и владаешь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Святый